Вивозили на допити, погрожували зґвалтуванням і заради забави влаштовували обстріли. Від російських снарядів загинуло 20 людей. І це не все, що пережили жителі херсонського села Борозенське. До них зайшли понад 1000 окупантів. Від вагнерівців до бурятів. І саме буряти принесли найбільше горя людям. Про все це місцеві жителі розповіли моїй колезі Олені Мандалюк. Її матеріал з Борозенського далі. Гордість села Борозенське – будинок культури. Його збудували у 86-му і називали на честь земляка, політика Андрія Снігача. Сама будівля та архітектура і понині залишаються неповторними. В Україні існує лише 2 подібні будинки культури. Тут борозенці відзначали кожне свято. Ось, приміром, так з піснями та танцями селяни зустрічали 2022 рік. Потім ходили і колядували з вертепом. Та наприкінці лютого у село прийшов руський мір. У будинку культури окупанти облаштували так званий штаб. У підвалі проводили наради. І тут похазяйнували, як ми бачимо. Замість стін тут куліси, зірвані зі сцени, на столах казка дірява. Сподіваюсь, що їхня, і на дозвіллі читали війну з Росією. Тут були вагнерівці. Вони тут перебували досить таки тривалий проміжок часу. Більше 1000 – це 100%. Якщо проїздом, то більше 2 з лишнім, а то й 3000. Через село пройшло було до 100 одиниць техніки. От саме коли відступили, вони сюди зайшли буряти, які були в Бучі, які були в Ірпеню. І 1,5 місяця у людей тут було пекло. Хлопець просить не показувати його обличчя, має на це вагомі причини. І поміж тим продовжує розповідати про пекло, яке пережили односельчани. Навіть живучи у селі, окупанти обстрілювали будинки людей. Гатили з гранатометів та мінометів. Від російських снарядів загинуло 20 людей. Виїздили в посадки села і просто накривали село з мінометів. Також виходили на один край села, крили в інший. І отак от як лотерея. Кому сьогодні не повезло, ті сьогодні попали під обстріли. Забігли до бабулі в підвал, людині за 70 років, вони кричать: «Мать, мать, готовся, ми тебе будемо зараз по кругу пускати». 4 буряти, 4 здоровенні лба. До знайомих моїх заходили. І там маленькі дівчатка, то одного заледве витягли звідти свої. Тобто він на маленьку дівчинку, якій там років 10, мабуть, він дивився такими очима, знаєте, наче перший раз взагалі жінку побачив. А такий побитий вигляд має місцева школа. Окупанти навмисно її обстрілювали, аби потім у цьому звинуватити українських військових. Як мінімум 5 одиниць важкої техніки, тобто стояли танки, стояли БМП. Жодного вцілілого вікна чи стіни немає у лікарні. У цій двоповерховій будівлі була і амбулаторія, і відділення швидкої допомоги. Обладнання та техніку росіяни покрали, а приміщення зруйнували. Мені головне, щоб я не розплакалася, бо я буду плакати. Галина Кузьменко, голова села, пробула в окупації з першого і до останнього дня. Каже, покинути людей, свою громаду не могла. Населення у Борозенському майже 4000. Саме страшне було те, що вони вивозили наших мешканців. 4 наших мешканців вивозили у місто Береслав. Начальника відділу освіти вивозили у Велику Олександрівку. Там тортури були по 2, по 3 суток. Коли гинули люди, заставляли їхати, оглядувати трупи разом з ними, підписувати документи, що це війська ЗСУ знищує український народ. На бік загарбників пані Галина не стала, хоча вони неодноразово погрозами намагалися схилити її до співпраці. Про колаборантів жінка говорить неохоче, бо зізнається, соромно за односельчан. На сьогоднішній день вони майже всі залишили територію, але були. Виїхали разом з ними? Виїхали разом з ними. Залишилися декілька, з якимись на сьогоднішній день працюють правоохоронні органи. Мадрид, Закір, Малой. Всього у списку близько 10 імен. Таку таблицю у своїй хаті знайшов Вадим. Тут уселилися окупанти. Сюди, каже хлопець, вони позносили награбоване – меблі та техніку. Стояли повноцінні меблі і вони їх просто розтрощили. Замість них з місцевого магазину вони викрали кухонні набори, і не тільки, там були різні меблі, які ми повернули. Вони вилазили на горище, на дах, і чи стрибали вони, чи щось інше робили, але можете спостерігати, зверху прогнута стеля. Облаштували таку спальню. Тут теж вони вибили вікна всі. Взагалі в домі вибиті всі вікна. А тут вони поставили собі ліжка. Жити у будинках, де хазяйнували окупанти, вже неможливо. У Борозенському досі немає світла, газу та води, але попри це люди повертаються в село, яке під синьо-жовтим прапором. Для селян, кажуть, це головне, бо Україна понад усе. З Херсонської області Олена Мандалюк, Роман Івашинов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.